Я переконаний, що війна і руйнування багатьох стереотипів минулого, а зокрема і згаданих вами про ці братські народи, це серйозно вплинуло на ставлення суспільства. І, власне, це підтверджує ту думку, яку від початку висловлював і митрополит Епіфаній, і наша церква, що питання календарних змін має сприйматися поступово і повинно не розділити церкву, а сприяти єднанню церкви і суспільства. І тому, хоча кожного року ми маємо таку жорстку дискусію напередодні Різдва Христового на цю тему, але, на моє переконання, якраз та стратегія, яка була обрана від початку у ставленні нашої церкви до цієї тематики, вона є виваженою і правильною. Вона дає можливість все більшому числу людей усвідомлювати глибину цих питань, тому що коли стикаюся, наприклад, в коментарях з думкою, а давайте будемо святкувати Різдво 25 грудня, як буде гарно, відсвяткуємо Святого Миколая 19-го і відразу будемо святкувати Різдво 25-го. Ну, такі коментарі з очевидністю показують повне нерозуміння глибини проблеми. Адже коли йдеться про дату святкування, йдеться не про перенесення з одного дня на інший, а про повну календарну реформу. І Святого Миколая тоді ми будемо святкувати не 19 грудня, а 6-го. І Благовіщення не 7 квітня, а 25 березня. І свято Покрова Богородиці буде не 14 жовтня, а 1 жовтня. Тобто все коло церковних свят протягом року, окрім рухомих свят, пов'язаних з Великоднем, тому що вони вираховуються за окремим принципом, за Пасхалією, але нерухомі свята, все це коло нерухомих свят, воно посунеться на 13 днів, і це треба усвідомлювати. Історія церкви знає приклади успішних календарних реформ і неуспішних календарних реформ. І, власне, те, що ми досі про це дискутуємо, знаючи, що календарна реформа з впровадженням так званого григоріанського календаря сталося ще наприкінці XVI століття, а ми досі про це дискутуємо, якраз свідчить, що за цим стоїть не просто математика чи астрономія. За цим питанням стоять речі значно складніші. Тому що і тоді, в XVI столітті, і пізніше, питання календарної традиції було питанням ідентичності. Ідентичності релігійної і ідентичності національної. І насильницьке з примусом впровадження ззовні календарної реформи якраз викликало спротив. Спочатку це був спротив національно-релігійний, коли примушували православних протестантів святкувати за новим календарем під тим приводом, що лише один папа римський, глава католицької церкви, має право вирішувати такі питання, а ви всі маєте його слухати і за його вказівкою діяти. Ні православні, ні протестанти такої аргументації не сприймали, і, власне, це й поклало початок у цій тривалій суперечці навколо календаря. А пізніше, власне, календарна ідентичність стала частиною української національної ідентичності. І так було і в 19 столітті, так було і в 20 столітті. Багато міфів зараз поширено навколо того, що нібито це за радянь, от ми раніше, українці, святкували 25 грудня, а потім нам більшовики нав'язали 7 січня.
Ну, це абсурд, з якого можна лише посміятися. Тому що більшовики впровадили календарну реформу, бо в Російській імперії був старий юліанський календар, за їхнім рішенням було впроваджено григоріанський календар, і саме більшовики вимагали від церкви перейти також на новий календар. І дотримання старого традиційного календаря було частиною такого культурно-релігійного національного спротиву саме большевізації. І саме тому, знову ж таки, сталося так, як сталося, і ми досі дискутуємо всі ці питання. Зараз ситуація докорінно змінюється. Зараз, власне, в суспільстві ідентифікація за календарем для багатьох позначає цивілізаційну ідентифікацію, приналежність чи то до європейської цивілізації, чи до, скажімо так, антицивілізації, з якою нам зараз довелося зіткнутися вже в цій страшній війні. І тому, на моє переконання, питання календарної реформи, воно буде просуватися успішно, просуватися буде досить швидко, але важливо, щоб, знову ж таки, вона не розділила суспільство, не розділила саму православну церкву, а об'єднала, сприяла об'єднанню, і тому всі її елементи повинні бути продумані. Ті рішення, які були зроблені цього року, мені здається, вони сприяють якраз тому, що це питання просувається і просувається в позитивному напрямку, так як і прихильники негайної календарної реформи, і прихильники традиційного давнього календаря, всі отримали можливість відсвяткувати Різдво Христове і при цьому традиційно не пересваритися і не проклясти одне одного. Але знаєте, в суспільстві ще таке є побоювання, що люди почнуть святкувати Різдво двічі. О, як ви до цього ставитеся? Це взагалі така національна традиція, чим більше святкувати. І тому тут важко щось передбачити. Безперечно, що, як і в кожній важливій справі, повинен бути перехідний період. І ми передбачаємо цей перехідний період, і, власне, ми зараз, так би мовити, знаходимося в такій ситуації, коли не можна примусити людину ані дотриматися давньої традиції, якщо вона себе з нею вже не ідентифікує, ані відкинути цю традицію, якщо вона для неї є важлива. І тому, власне, буде певний період, коли обидві дати, і 25 грудня, і 7 січня, будуть залишатися актуальними. Власне, що і сталося цього року. І навіть ті, хто відсвяткував 25 грудня, переважна більшість так чи інакше відзначили і 7 січня для багатьох. Це не був звичайний буденний день. Так, ну просто навіть в родинах думка може ділитися, тому насправді так було таке подвійне святкування. Владико, насправді церква, от позиція нашої церкви, вона дуже демократична, це дуже приємно, що ви даєте оцей період переходу і вибору людей, так? Але все рівно дуже важлива ваша думка. Насправді, ось просто хотіло би саме власне вашу думку почути, за яким календарем все-таки от ви схиляєтеся правильніше все-таки святкувати Різдво? Враховуючи те, що я не просто священнослужитель і маю свою особисту думку, а я є речник церкви, до того моменту, поки церква не визначиться соборно і не ухвалить певного рішення, я не вважаю, що маю право
висловлювати свою особисту думку і особисту позицію з цього приводу. Я лише фіксую і публічно обговорюю у себе на сторінці з журналістами, з вірянами ті аргументи за і проти, які існують, і даю можливість аудиторії визначатися щодо того, як ці аргументи, контраргументи сприймаються. Добре, ви сказали, що, можливо, це має бути визначено на соборі, а взагалі от коли слід чекати на цю подію? Чи ще просто немає рішення цього, щоб до нього прийти? Я не можу, знову ж таки, зараз дати конкретних часових рамок, але переконаний, що відкладати на довгий період часу вирішення цих питань, обговорення і вирішення цих питань церква не буде. Зараз такий час, коли ті чи інші рішення, вони вимагають швидкого осмислення і значно більш конкретних речей, ніж просто обговорення.